Обладнання для стоматологічного кабінету, компресор, інвалідні візки та мелиці. А ще засоби гігієни та засоби для надання першої домедичної допомоги. Такий гуманітарний вантаж від своїх міжнародних партнерів отримала Долинська територіальна громада. Це не перша відправка, це вже третя, якщо я не помиляюся, велика фура із різним обладнанням, з медичним обладнанням, яку люб'язно надали наші друзі із Франції. Це дві організації – Альянс Окситанії Україн і Асоціація Окситанії. Окрема подяка керівникам, представникам цих організацій – Жан-П'єр Маргейл, Жанін Лешко і Гульєм Лопес. Отриманню цієї допомоги із Франції, каже міський голова Іван Дирів, передувало ознайомлення міжнародних партнерів із Долинською громадою та її потребами. Напередодні до нас приїздила делегація, якраз наші партнери із Франції. Ми відвідували наші заклади, це і лікарню, і благодійний фонд «Надія є», також ліцей науковий. Вивчали потреби і, відповідно, сьогодні ми отримали чергову допомогу. Я сподіваюся, що це точно не остання допомога, бо є над чим ще працювати, є величезні потреби в наших установах, в наших закладах. І тут величезне спасибі нашим друзям і партнерам, які нас підтримують. Це дійсно прояв такої дружби, взаємодопомоги, партнерства, розуміння, побратимства, який дозволить нам виграти цю війну. Мар'яна Джерч, Марина Дитяк, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «Раї».